Всім привіт! Сьогодні хочу поділитися з вами рецептом шоколадного бісквіту, який обов'язково вийде в кожного. Для приготування нам необхідно 200 грам цукру, 150 грам просіяного борошна, 6 яєць, 4 столові ложки какао та 1 пачечка ванільного цукру. Спочатку вбиваємо яйця, додаємо щепотку солі, цукор та ванільний цукор. Перемішуємо. Та збиваємо міксером 7-10 хвилин, поки наша маса не підніметься і не поміняє свій колір. Як бачимо, наша маса змінила свій колір та збільшилася вдвічі. Змішуємо муку з какао та невеличкими порціями додаємо до загальної маси. Помішуємо легенько знизу до верху. Наше тісто готове. Можна готувати форму для випічки. Діаметр моєї чаші 20 см. Перед випічкою я її змащу трішечки олією. Небагато, зовсім трішки. Низ і всі бока. Можна виливати тісто. Вибираю режим випічка та випікатиму 35 хвилин. Минуло 35 хвилин, можна перевіряти наш бісквіт, чи він випікся.
Перевіряю дерев'яною шпажкою. Вона чистенька, це означає, що він повністю випікся. Переложуємо його на пергамент. Ось такий вийшов наш бисквіт, висота якого 6 см.